Холодильник фірми Siemens, side-by-side, стекляний йде в нього фасад. Холодильник йде з льодогенератором, має дисплей, на якому можна вибрати температуру, що в холодильнику, що в морозилці. Зараз вам показуємо, як виглядає холодильник по морозильній камері. Він повністю комплектний, перевірений, має дуже гарний стан. Скляний такий фасад чорний, ручечки такі, нержавіючка хороші, добротне таке скло. Привезений з Німеччини, повністю у нас перевірений, протестований. Розміри в нього 90 ширина, 1,80 м висота. Хто бажає, можете дзвонити, замовляти. Відправляємо новою поштою, є в нас гарантія і відправка на такий холодильник. Всім гарного дня, хороших покупок, всім добра.